Ключ на старт. 5, 4, 3, 2, 1, старт. Чий літальний апарат довше протримається у повітрі, той і отримає більшу кількість балів. У Херсоні пройшли відкриті змагання з ракетомодельного спорту серед учнівської молоді. Юні конструктори запускали у небо моделі класу з гальмівною стрічкою С-6А. Ми зібрали 5 команд. У нас лічне командне первенство. В цьому класі перше, друге місце ребята отримують медалі, а команда в сумі трьох цих спортсменів, коли ми зложимо результати, отримує, відповідно, кубок. Переходящий кубок. Чемпіони соревнований або призери будуть записані кандидатами в збірну команди області. Вони будуть участвувати в обласних соревнованнях, але, може, хтось із них поїде на первенство України по школьникам. Серед хлопців – лише одна дівчинка. Шестирічна Гануся пішла стопами батька та зацікавилась ракетомоделюванням. У гуртку вона займається перший рік. Звичайно, для участі у турнірі Ганусиних знань замало, проте вона радо допомагає. Попадаємо. Вот. Попадаємо верхнє. Молодець. Дочь зараз в цьому році тільки почала перший рік займатися. Це у нас просто експериментальна модель ракет. Ми її дозволили запустити наймладшому, нашому кружковцю. Просто-напросто. Вона ще у нас не настроїла. Ну, бажання поки і з'являє дуже хороше. Я ракети строїла і моделі з бумаги. Кораблі і самоліти. На змаганнях Віталій Сидоренко відпрацьовує новий клас ракет, який вводиться на чемпіонаті України. Перший запуск пройшов успішно. Це розробляється система спасіння. Самий смисл цього класу – клас С2П, модель ракети з хрупким грузом. Тобто хрупкий груз у нас стоїть, тут куріне яйцо сирое. Моделька должна подняться на высоту около 300 метров и в течение минуты приземлиться и сохранить целым куриное яйцо. Одно яйцо на 3 тура выдается, то есть 3 запуска оно должно пережить. За словами президента Херсонської федерації ракетомодельного спорту Олександра Бідовського, за останні кілька років в регіоні збільшилась кількість дітей, що захоплюються технічною творчістю. Саме це і дає можливість проводити змагання такого роду. На своєму першому всеукраїнському турнірі, у якому брали участь у 2007 році, із 15 команд херсонці стали 8-ми. Сьогодні це призери всеукраїнських та європейських чемпіонатів. В тому році на чемпіонаті Європи став призером, третє місце зайняв. В командному первенстві ми второе зайняли на чемпіонаті Європи, ну, команда України. Кожне таке змагання – це стимул підвищувати свою майстерність та спортивний рівень. Херсонські моделісти мають неабиякий потенціал та бажання розвивати на Херсонщині цей вид спорту. Однак одного ентузіазму спортсменів замало. Для того, щоб діти брали участь у змаганнях, потрібне фінансування. Зараз воно лягає на плечі центру, керівників команд, батьків та меценатів. От представте собі, випускають футболіста в команду грати і не дають їм м'яч. Как вы думаете, они сильно будут играть? Если нет достаточного финансирования, нет, то, соответственно, такое же развитие. Я каждый год составляю калькуляцию. На этот год на подготовку одного спортсмена на одни соревнования, вот в течение года он готовится, необходимо 8,5 тысяч гривен. Плюс после этого поехать на соревнования. Это еще 2,5 тысячи. Таких соревнований у спортсмена минимум должно быть 3, а так в основном 5-6. Можете посчитать сразу, какую необходимо сумму для одного спортсмена. В команде обычно 3-4 человека, плюс тренер, плюс судья. Тим не менш, спортсмени не втрачають оптимізму та не опускають руки. Вони вдячні за будь-яку підтримку та сподіваються, що врешті-решт і держава зверне на них увагу. Наразі ж хлопці готуються до участі у світовому чемпіонаті, який цього року відбудеться у серпні у Львові. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал Херсон Плюс.